Смотрите, гендерні квоти. У нас були запроваджені гендерні квоти, значить, 2 із 5 кандидатів повинні бути іншої статі, 30% висуванців партії по мажоритарці мають бути, значить, іншої статі, ніж ті, що 70%. Верховна Рада ужесточила це правило. От, ситуація така. Якщо вийшло так, що висуває партія, наприклад, п'ятірку, а потім дві кандидатури або чотири, тобто 7-9 разом виходить, то це не повна п'ятірка. Друга. В неповній п'ятірці, якщо п'ятірка не повна, треба робити чоловік-жінка послідовно. Для того, щоб забезпечити права кожної статі, незважаючи на неповну п'ятірку. З чого це зроблено? Бо в першій п'ятірці може бути так, що спочатку йдуть три жінки, потім два чоловіка, чи спочатку йдуть три чоловіка, потім дві жінки, для того, щоб відсунути когось. А якщо ми відкриваємо нову п'ятірку, то там могли б зробити так само, і тоді в хвості якийсь гендер буде потерпілий. Щоб такого не було, щоб були чоловіки і жінки, от, зроблено, що в кожній п'ятірці, якщо вона не повна, особи повинні йти поперемінно у різної статі. Розумно зроблено, захистили права і чоловіків, і жінок. У нас, до речі, знаєте, в радах обласних, міських чоловіки знущались над жінками, жінок не брали. В сільських селищах, навпаки, жінки знущались над чоловіками, от чоловіків з собою не брали. У нас реально дисбаланс був. Тепер цей баланс мусить перемішуватися.